У Тернополі продовжують утеплювати будинки. Відповідно до програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду Тернополя передбачено співфінансування. 70% коштів на утеплення будинків виділяють з міського бюджету, а інші 30% повинні оплатити самі мешканці будинку. На даний час роботи тривають на вулиці Чумацька, 27 у Тернополі. В цьому будинку кожна квартира має 3 зовнішні стіни, і через це дуже холодно. І люди вирішили зібрати кошти, і частково витратили люди гроші, частково нам надала міська рада, і ми утеплили цей будинок з зусиллями такими. Переваги утеплення тих, це велика економія коштів, і при нинішніх тарифах це, напевно, дуже зручно буде для нас, для мешканців. Програма енергозбереження передбачає утеплення фасадів стін, заміну вікон в місцях загального користування, встановлення індивідуальних теплових пунктів, датчиків руху та освітлення. Все в комплексі зменшить споживання енергоносіїв щонайменше на 20-25%. Я рекомендую всім тернополянам до цього долучатися, оскільки це економія споживання електричної енергії, це економія споживання теплової енергії, це в кінці кінців буде менша сума оплати за комунальні послуги. Можливо, люди зараз влітку це ще не відчувають, але зараз, коли підняли уряд тарифи на теплову і гарячу воду в 2 рази, це буде дуже сильно відчутно восени. Коли люди до нас почнуть звертатися восени, вересні або в жовтні чи в листопаді, ці роботи буде або неможливо робити, або дуже тяжко проводити з погодними умовами. На сьогоднішній день ми маємо готових вже 5 проєктів, по яких працюємо. Один з цих проєктів вже практично на завершенні. Тут робиться повне утеплення фасаду разом з мінеральною ватою. Я думаю, що по тих попередніх даних, які маємо, людям, які вкладуть сюди своїх 30%, це купиться за один сезон. Сьогодні в середньому виходить, вартість роботи цього об'єкта коштує майже 500 тисяч гривень, з них 190 сплатили мешканці, решта 420 тисяч взяли на себе міський бюджет. Тернополяни, які хочуть долучитись до програми енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду, повинні провести загальнобудинкові збори, під час яких вирішити, утеплювати фасад чи встановлювати індивідуальні теплові пункти, чи, можливо, весь перелік програми. Після цього замовити кошторисну документацію та подати усі документи в управління ЖКГ на вулиці Коперника у Тернополі.